На Донеччині розпочали роботу два оновлені блокпости у Бахмуті та Мангуші. Вони розташовані у стратегічно важливих місцях – на виїздах до сусідніх Луганської та Запорізької областей. Пункти обладнані сучасною комп'ютерною технікою та приладами, що можуть виявити будь-який сховок, навіть всередині коліс. Також облаштовані вольєри для службових собак. Підведені всі комунікації – вода, освітлення, опалення, встановлене відеоспостереження, є навіть їдальня. Щодня ці пости пропускатимуть до 700 автомобілів і понад 1000 людей. Такі обладнані пункти вже працюють у Слов'янську, Костянтинівці, Покровську та Великій Новосілці.